Більше ніж півроку тому у Вільхівці, що на Іршавщині, пройшла нищівна стихія. Паводок затопив будинки, зруйнував дороги, городину – усе те, що люди вирощували у теплицях. Загалом тоді від великої води постраждало 217 дворогосподарств. А будинки, що 17 грудня добряче підтопило, і досі на 100% не просохли. От, власне, тут ми можемо спостерігати, наскільки високо піднялася вода під час паводку. Будинки затопило. Люди кажуть, на ліквідацію наслідків пішло немало часу і грошей. Дехто й досі не може оговтатися. Люди досі живуть у вологих кімнатах та цвілі. А на ремонт потрібні чималі суми, яких у місцевих жителів немає. У мене в хижі, я розбомбила тепер ремонт робити. Грошей не є, бо то тепер все таке дороге, що у мене в хижі, поки би це були, та... Своїми силами, може, ремонти починили назад. Рік у хижі живемо, то все пропало, як була вода, вже наново робили ремонт. Місцеві скаржаться, їм ледве вдалося випрости, аби зруйновану паводком дорогу засипали, бодай, гравієм. Про компенсацію жителям села навіть не мріють. Такі гроші дали, сіку нам дорогу засипали, і стає все, більш нічого. Сіку нам дали, що путь нам засипали. І в то нам ту й били, крихту засипали, ми сважали та додавили нам, а то та й на сміх. Голова РДА каже, на ліквідацію наслідків Іршавський район поки отримав 8 200 000 гривень. За ці кошти і розпочали аварійно-відбудовні роботи. У нас вже зроблено із 17 об'єктів, 5 об'єктів ми вже закінчили роботи. От, і залишається у нас 12 об'єктів, які ми до кінця августа вже повинні будемо, звісно, теж здати в експлуатацію і повністю аварійно відбудувати ті пошкодження, які у нас були. Однак до відбудови берегоукріплення у Вільхівці досі не приступили. Ну, по паводку, то, що у нас гроші вже є, там 8 200 000, то, що вже у нас на рахунках є, ми зараз проводимо аварійно-відбудовні роботи, а согласно експертного звіту, там порядка 11 мільйонів було підтверджено по встановленню цієї самої дамби. На сьогоднішній день чекаємо, гроші на відбудову дамби, щоб захистити людей, які проживають в селі Вільхівка, і вони раз в неділю, два рази в неділю до мене приходять. І питають по даному питанню. От, на сьогоднішній день ні Кабмін, ні Міністерство інфраструктури ці гроші нам ще не виділили. Місцеві ж кажуть, такі нищівні паводки регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. І якщо дамбу не розпочати відбудовувати у найближчі терміни, люди знову постраждають. Водночас голова Закарпатської ОДА наголошує, Закарпаття досі не отримало кошти на відновлення пошкоджених минулорічним паводком дамб. За його словами, Державне агентство водних ресурсів України мало виділити ще 24 мільйони гривень на відновлення берегоукріплення річки Боржава для захисту села Вільхівка, яке постраждало найбільше. Однак на сьогодні область не отримала жодної гривні. І це при тому, що після виділення коштів слід провести тендери, а всі роботи необхідно закінчити ще до осені, коли Закарпаття знову переживатиме паводковий період. А якщо ж кошти так і не надійдуть, уся відповідальність за можливі наслідки від осіннього паводка ляже на Кабінет міністрів та Державне агентство водних ресурсів України, заявив Москаль.